Педагогічний та учнівський колективи Підмихайлівської загальноосвітньої школи, підприємці, представники громади внесли свою часточку допомоги українським військовим, зібравши продукти, необхідні речі для бійців. Місцеві школярі із задоволенням зголосилися допомогти, передаючи військовикам ще й краплинку дитячого тепла у виготовлених власноруч янголятках, оберегах, щирих малюнках із побажаннями повертатися живими і здоровими. Зібрані пакунки допомоги окропив свяченою водою митрофорний протоієрей, настоятель Підмихайлівського храму отець Богдан Челядин, щоб речі благополучно були доправлені до місця призначення. Спільно помолилися за мир в Україні, виконавши многая літа. Отець Богдан звернувся до присутніх із Божим благословенням. Ми сьогодні ведемо, знаєте, таку нашу добру благодійну акцію «Допоможи ближньому своєму». Казав Христос, як маєш дві одежі, дай тому, хто не має. Маєш більше їжі, дай тому, хто не має. Маєш більше спокою, молися, аби той спокій перейшов для того, хто його не має сьогодні. Я сьогодні хочу подякувати від себе особисто, від цієї нашої парафії, тим діточкам, які організували оцю допомогу, благодійну допомогу, тим вчителям, які дійсно заохотили тих дітей до того, щоб вони оце добру справу зробили. І я нині так можу вам, дорогі діти і вчителі, сказати – Бог за це вам нагородить сторицю. Відтак, зібрані Підмихайлівською громадою речі разом із представниками автомайдану завантажили до автівки. Вони обов'язково будуть доправлені автомайданівцями до адресатів.